Більшість учасників змагань знайомі не перший рік, адже збираються на боржавських полонинах кожного літа вже багато років поспіль. А об'єднала їх спільна мрія – підкорити небо. Однажды попробовала покататься вот пассажиром неба, влюбила, скажем так, и не отпустила. Потом прошла обучение отлетать самостоятельно, уже шестой получается год. Вот. Якщо мене запитувалось, яку б ти здатність додатково хотіла мати в житті, я завжди казала, я б хотіла, щоб в мене були крила. І якось в один момент просто побачила, що можна літати на параплані. Ну і все. Спосіб життя, то якась свобода, якої ти більше не отримуєш, більше ніде. Це люди. Певних цінностей. Оце як, не знаю, звичайне хобі, яке тебе затягує. Цього року участь у Кубку Карпат з парапланеризму взяли майже 70 учасників з різних країн. Та переважна більшість – це українські пілоти. Серед учасників цьогорічних змагань є як досвідчені пілоти, так і ті, хто відкрив для себе небо зовсім нещодавно. Та усі вони тішаться, що мають можливість зустрітись, політати у своє задоволення та отримати новий досвід. Боржавські полонини – найкраще місце для проведення таких змагань в Україні, кажуть організатори, та приваблюють наші Карпати і пілотів з інших країн. Других таких нет в цілому світі. Так, я їздив по різних місцях. Краєобрази та гори – дуже файні. Ну і люди. Люди – супер тут. Перший раз був в 2013 році. От вирішив підібрати кваліфікації, приїхав ще раз. Поскольку место мне очень нравится, великолепный прием, вот, условия, в принципе, достаточно нормальные для полетов, ну и много друзей. Соревнования – это не только, как кажется, змагання, але и встреча сябров. А когда я еще не бачуся шмат років, то дуже здорово. В Беларуси летаю на постоянной основе 300 пилотов. Ну, у нас главный Кавказский хребет. Мы на южной стороне летаем. Казбек, Шхара, пятитысячники. Привыкаешь к своей красоте, когда приезжаешь в другое место, понимаешь здесь, насколько красиво. Может, ребята, которые здесь часто не замечают. Ну, а ты по-другому все это видишь в других масштабах, мне кажется. А у нас скоро будут соревнования, грузинско-украинский чемпионат совместный, кубок. Я думаю, ребята приедут, ну, в смысле, приедут, я знаю, с Украины, оценят тоже. У вас горы такие, ну, другие, не как Альпы. И ну, после Альп здесь тоже очень интересно летать. Вот такая другая специфика. И очень нравятся люди здесь. Ну, весь это, вся атмосфера. Хоч пілоти й змагаються за перше місце, та головне, кажуть, в цих змаганнях – це спілкування з давніми друзями та нові знайомства. Общение, атмосфера соревнований, друзья, новые знакомства, но и опыт непосредственно, конечно же, получаешь колоссальный. Когда соревнуешься с кем-то, следишь за опытными пилотами, получаешь конкретную задачу и стараешься лететь по ней, это другое, нежели свободный полет просто так. Мы развиваем спорт в Украине, у нас парапланеризм трошки відстає від Європи, ми рівняємося на європейських спортсменів і пробуємо щось таке робити тут. Нам пощастило з Боржавою, що маємо таке місце в Україні. Займаюся 11-й рік, участь беру з того часу, як почав займатися кожен рік. Приїжджаю в Карпати, на Боржаву літаю, і не лише на змаганнях, а й фріфлай по вихідних. Я з дитинства ще авіамоделювання, і воно так пішло, небо, то прям моє. Все, що літає, то моє. Пілоти кажуть, на змаганнях завжди панує тепла атмосфера підтримки та взаємодопомоги, а от погода цього року трохи підвела. Погода взагалі не типова для цієї пори року, для цього місяця, бо завжди змагання, які ми проводили на початку серпня, визначалися ясною погодою, без дощових хмар, без сильних вітрів. Маршрути для учасників змагань заздалегідь не планують. Все вирішують зранку під час брифінгу. Цього року свої корективи внесла погода. Маршрути залежать від погоди, залежить від того, які погодні умови, яка база, яка висота хмар і який напрямок вітру, то буде вздовж хребта чи по долині розіграний таск, то вирішить таск-коміті. У нас є така група пілотів, самих досвідних, вони називаються таск-коміті. Вони ставлять задачу на день. Головне правило змагань – безпека понад усе, а тому при повідомленні про можливий розвиток грози змагання відразу припиняють. Коли йдуть грозові розвитки, то треба дуже вважати, бо є дві небезпеки. Перше, що ви можете попасти в зону дуже сильного підйому –
з якого важко вийти. В межах до 20 метрів на секунду, і вас може підняти на дуже великі висоти. Крім того, є небезпека враження блискавкою. Друге, ви проходять по землі перед грозові шквали. І якщо ви будете в той момент над землею, і, скажімо, на момент посадки сильним вітром вас може тягнути по землі, не дай Бог вдаритися об щось, об камінь, там, що завгодно. Хоч на Кубку Карпат щороку і визначають кращих пілотів, спортсмени кажуть, переможців та переможених тут немає. Вони завжди отримують те, заради чого сюди приїжджають – відчуття свободи та душевну гармонію.